Приїхали ми з Макдональдсу. Тут можна відкривати Happy Meal двома шляхами. Або через верх вушка ламати, або так як iPhone отут тягнути за стрічку. Happy Meal 16 Pro Max. Тягни повністю. Я її потримую, ту коробочку. Ще. Ого, то вона в округову повністю. Тягни повністю. Оп. Є. Все, відкрили кришку. Що там, іграшка попалася? Іграшка-сюрприз. А серветок тобі дали. Капець. Картопля фрі. І в тебе є цей чізбургер. Ну, покажи, які там у нас подарунки попалися. Іграшки. Цікава, яка іграшка. Оце іграшка. Іграшка-сюрприз. Це якийсь конверт. Може там конверт. Хоч, як знаєш, як конверт з грошима? Ні. Пусто. Чуєш, Кароліна, в тебе як колись на весілля приходили. Конверти всі без пусті. Тут якісь марки, карточка. Тепер марки, наклейки. Чат Нойер. Вон наклейки. Наклеючки є. Це щось. І ще тут є. А є якась інструкція? Якийсь постер. Та яка інструкція? Тут все, що є. Ага, і ще от така от книжечка. Чуєш? Це кидаєш на день народження, і діти, які дивляться ці Міракулюс. Можна бавитися, ці конверти, щось там писати. Ну так. Поздоровлення. Бачиш, поздоровлення, типу, відкритки. Відкритки і наклеєчки. О, головне, що є наклеєчки. Тобі як іграшка сподобалася? Так. Класна? Так. І як будеш нею бавитися? Малювати і клеїти. Тільки Кароліна по дорозі сочок випила весь. Так, розпаковка. Наша розпаковочка. Це мамине. Мами діпи. Діпи. Де вас подіти? Бери. Ух ти. Клас, мама така картопелька. Я сяду напроти, щоб велика. Така велика. Це татова. Чізбургер. А тут ще десь щось мамине є. Оп. Мами, дивися, морський чізбургер. Філео фіш. А де? Тримай з рибкою. Мочати де? Зараз я подивлюся. Так, кручу, верчу. Чи є мочати? Як думаєш, є чи нема? Нема. І що будемо робити? Є. Та-да-да-дам. Є мочати. Соус. І ще кока-кола. Дивись, а мама така класна. Вау. Мамі щось ще капнули з огірочку. Соус. І це в нас рибка. Ну все. Не можна розкривати. Ну добре. А в нас з тобою однаково. Дивися, в тата чізбургер і в тебе чізбургер. Давай розпаковку робимо. Так, тато. О, дивіться, в мене така майже як в мами. А в Каролінка в тебе яка попалася булочка? Добре ногами. Треба Ні, так, хай стоїть листочок, ти переверни її. Оп, приклеїлась. О, в тебе з котлетою і з сиром. Тримай. Смачного. Їла ті гамбургери. Смачний? Ну, смачного. Добре, їж. Тут ще велику картопельку маєш, можеш мукати. І маленьке дитяче картопельки фрі. Я не знаю, може тут для мене так дивно, що попалася така іришка оця. Міракулус. Хлопчик Міраж. Навіть не знаю, що це за мультик. Знаєш, Кринка, що це за мультик? Напевно, що ні, бо ти ж його не дивилася чи дивилася? Дивилася і щось класне. В нашій молодості попадалися іграшки в Макдональдсі, якісь тверді пластикові, по типу Томі Джері, там, Мікі Мауси. Ну, класні були. Але це... Просто рідко. Ну, є. Це від Леді Баг? Ясно. Та то не від Леді Баг, то Міракулюс з Леді Баг? Оце, з Леді Баг? Я не знаю, я думаю. Коротше, напишіть в коментарях, що це за Міракулус попався. Бо я не знаю, що це таке є. Я щось найменше зі всіх замовив. Просто тільки булочку одну. Даря меню взяла. Кароліна теж меню. Це від Леді Баг. Це від Леді Баг. Діти дивляться зараз. Ну, то, значить, Кароліна бачила цей мультик Леді Баг. Тримай. То ваші ці подружки всі дивляться ті мультики. Вон є ще навіть якась така, типа, штучка, іграшка. А, вона оце хотіла в Монако вибирати, оцю штучку. А я не брав, бо думав, якась, ну, знов картонка. А що там всередині? Може бути знову такий набір наклеючок. То ти хотіла таку штуку, а я не брав, пам'ятаєш? Ну, таке,
попадається всередині. А, там іграшки? Так, оце ти хотіла таку коробочку? Угу. Там всередині такі штучки попадаються. Багато? Так. Як багато? Одна штучка, напевно? Ну, то я не знаю, намальовані такі. Ну, то з колекції, що може попастися, але не всі в одній коробці. Так. Ну, а в принципі, так. Коротше, як другий раз підемо в Монако, то куплю тобі той Леді Баг. А отут на наклеєчках якраз і видно. Леді Баг із тим Міракулюс. Галина вже прийнялася це все клеїти. Хочеш, я тобі дам блокнот, наклеїш собі в блокнотик? Ну, на листочку такому хоч. Тому подарунковому. Ну, що, знаєш, розпакувала собі це все і розклеює. А, тут ще є наклеєчки. Тобі подарунок. Ну, давай. О, дивіться, мені прийшов конверт від Кароліни. Тут написано... таточкові любимому від Кароліночки. Правильно я прочитав? Правильно прочитав. Добре, розпаковуємо. Ух ти, дивіться, ще наклейка у нас є. Вау. Так, мені прийшли наклеєчки. Наклеєні на такій відкритці. Поза того всього, що щось написано. Угу. Вона мене привітала з наступаючими святами. Це мені така відкриточка. Я її собі збережу. Класно. Так, яку ми будемо грати зараз в гру? В Glovo. Все, ми зараз будемо грати в Glovo. Кароліна буде вести мені піцу. А дай мені то меню, я собі замовлю, яке я хочу. Я буду ніби дзвонити по телефончику і замовляти ті коржі з тут от по меню. Добре? Добре. А потім мені перевезеш ту коробочку. Окей. Так, в нас піца Delicious. Клас. Так, знаєте, яку я хочу піцу? Мені треба, щоб соус був томатний і були зверху ще пепероні. А ти не на телефоні? Ні, не на телефоні. Я просто кажу своє замовлення. Мені треба соус томатний, пепероні і зверху ще помідорки можна покласти. Добре, домовилися? Домовилися. Добре, все. Замовлення прийняли? Я чекаю. Пише в мене вже по додатку, що Glovo до мене їде з піцею. Ого, все, Glovo приїхало. Добрий день! Дуже швидко привезли мені піцу. Там та піца, що я замовляв? Пепероні? Можете подивитися. Давайте я подивлюся. Треба перевірити, чи то моє замовлення. Ого, тут пепероні і зверху ще й сиру дали. То може то немає піци? Я сир не замовляв зверху подвійний. Чи то ви так зробили бонусом? Тут треба. То безкоштовно, тут більше за то платити не треба, за той подвійний сир? Не треба коштувати. Добре. А скільки піца коштує? Скільки я маю заплатити? Момент істини. 54,20. Ого, така дешева піца? Добре, зараз я принесу грошики. Чи карточкою можна розрахуватися? Можна і карточкою, і грошима. Добре, карточкою і грошима. Добре, 54,20. Я думаю, всі би таку піцу замовили смачну. Зараз я її буду коштувати. Так, хочете, я вам теж дам кусочок піци? Чи ні? Можете, я буду давайте з вами їсти. Я з вами поїм теж, тримайте. Так, роззуйтеся, бо в хаті в зуті зайшли, тримайте. Якщо там дощ падає, мокрі ноги, зараз вся хата буде брудна, а прийде господиня і скаже, то чого та хата така брудна? Пробуємо піцу. Ого, класна піца. То ви робили? Класна. Мені дуже сподобалось. Чуєш, а наш другий дядько казав, що це буде дуже піца дорога. Дорога буде? То тільки сьогодні така ціна, та? Ой, то тільки сьогодні ціна дорога, така. Це була але, просто акція. Але ці гроші дорогі, але ви, треба дорогі гроші давати, але не дуже дорогі. Дуже не дуже дорогі. Ну, перекусили ми два кусочки, дуже в нас ситна піца. Що ви забули? Ножички? Ага, так, накладати. Ясно. Ага. Зараз ну, давай, бери ще, давай мені ще одну штучку. Давай.
А оцю ми залишимо мамі. Поки вона тепла, давай я закрию, щоб вона не вистигла. Так, поможи мені. Добре. Угу. Гловом там все вмієте швидко. Раз, два. Отака от піца. Ви навіть в топі? Клас, у вас саме ліпша піца. Ого. Ням-ням. Може, давай помагаємося ще в тортика? В тортика? Так. А в кого день народження буде? В тебе. В мене? Давай. А давай, може, в тебе буде день народження? Я хочу, щоб в тебе був. Ну, добре. А скільки мені тоді буде років? Буде тобі 14. 14? Ну, окей. 14, так 14. Все. Ми піцу поїли, тепер будемо тортик їсти. Це була така невеличка рекламна пауза від Каролінки перед тим, як ми будемо робити тортика. Давай я прийду з магазину, і тобі купу тортика. Добре, давай. Коротше, знову я не приймаю участі. У мене просто свято, день народження. А тим часом Кароліна мені вирішила приготувати сама тортик. Я навіть не буду знати, який. Все, я закриваю очки, добре? Згадувати бажання? Юра. Юра. З днем народження Юра. Так, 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 так. О, я вже загадав. Клас. Єс! Все, значить, бажання збудеться. Чуєш, якщо ти так думав, то воно не задулося, якщо так. А треба було сильно дути, так? Так, треба було так дути. Ну, давай. Ого, так сильно, як дракон? Нічого собі. Давай ще раз я попробую. Так задулося? Ні, не так задулося. Треба було так. А ну покажи. Ого! Так сильно? Ну добре, я тепер буду знати, як треба задмухувати. Так, покажи мені тортика, який ти зробила. Вау, який тортик класний. Я тобі тут із вишенькою є. Давай, ну так я ж іменинник. Хто їсть перший тортик? Хто перший тортик? І ти не вмієш різати. Не вмію різати? Добре. Наріж мені, будь ласочка. Який хочеш? А я хоч з вишеньками хочу. З вишеньками? Ой. Що? Це не можна. Не можна? А то кому тоді будеш різати? Мамі? Ні, то мені. А, то ти забронювала собі з тим. Ну, давай тоді мені з полничком. Можна? То тебе вишенька. Ага, може не можна. Давай тоді з тими зайчиками хочу. Ну, добре. Нарізаємо. Ті два кусочки не можна, заброньовані. Добре, окей, давай. Ріж. Давай. Щось не ріжеться? О, є, тепер ще з цього боку. Давай. О. Збирай. Ням-ням. І собі ще вріж кусочок. А це тобі? Це мені? Це мені відкриточка? Клас. Але тут пише Happy Birthday Carolina. Смачного. Не, є. Що? Не. Що? Ти хочеш мій кусочок? На. Тримай. У нас такий американський Happy Birthday. Ще й тортиками так пообкидалися. Дуже смачно. Давай ще раз так. Ще раз так? Ого, треба повторити, як то. Ой! Все, я знову весь в торті. Все, поїли тортик. Поїли? О, мама прийшла. Мама, на всі вставили торт. Ріна хоче показати, як вони в садочку роблять літаки. Покажи. Ого! То ви так летите? Клас!
Такі літачки робити на хореографії. Каролінка зробила собі таку маску. Обклеїла тими наклеєчками з Макдональдса. Ну, розвернися. Ого! І така ленточка, та? А ну подивись на тата. Клас. Вона хотіла бавитися в роботів. А вийшло так, що вона грає у цю Леді Баг. Ти Леді Баг чи ти Трансформер? Я Трансформер. Трансформер? Ого! А я робот. Добре. Робот, Трансформер. Ти як цей, Бамблбі. Мама кличе, побігли їсти.